Долучайтесь до волонтерського проєкту «Купи мені дім». Вітаю, друзі! З моменту повномасштабного вторгнення російських терористів на нашу землю багато родин втратили свої домівки. Багато людей виїхали за кордон або в інші місця України, але є багато родин, що разом з дітками залишаються жити в підвалах своїх розбитих будинків, сараях або наметах. Вони не мають коштів виїхати, не мають коштів орендувати необхідне житло в Україні. За кордоном вже просто не можуть приймати біженців, а незабаром морози. Над вирішенням даної проблеми об'єдналися волонтери громадських організацій «Родини Небесної Сотні», команда 2402 «Вільна генерація», благодійного фонду «Нове відродження України» та керівники будівельних компаній «Валькірія» та «Ель-Декор». Ми започаткували проект «Купи мені дім», і нашою командою був розроблений проект будинку «Єврокурінь». Першим етапом волонтерського проєкту «Купи мені дім» передбачено до кінця 2022 року встановлення єврокуренів для 200 родин, що залишились без житла та знаходяться вкрай важкому становищі, але мають землю, на якій можна встановити єврокурінь, та комунікації – це каналізація, електрика та вода, які можна підвести до будинку. Єврокурінь розрахований на родину з 4-5 осіб з усіма зручностями та комунікаціями. Це будинок площею 24 метри квадратних, розміром 6 на 4 метри. Це будівництво за технологією української розробки, аналог якої добре зарекомендував себе у Японії – технологія iDome House, де побудовані цілі міста у сейсмічно небезпечних районах гористої місцевості. Будівництво не потребує дозвільних документів, будинок не потребує фундаменту, має унікальні теплоізоляційні та енергоефективні властивості. Гарантія експлуатації будинку не менше 50 років. Але саме важливе в нашій ситуації – це строк будівництва 7-10 днів та сама низька ціна. Єврокурінь обійдеться близько 7200 євро. Щоб зібрати кошти на реалізацію нашого проєкту, ми об'єднались у межах проєкту «Купи мені дім». Консолідувавшись і об'єднавши наші зусилля, ми зможемо забезпечити житлом сотні нужденних. Долучитися та допомогти може кожен. Внесок кожного з вас дістане родину з дітками з сирого підвалу, холодного сараю у комфортний для проживання дім. Банківські реквізити для збору коштів та більш детальну інформацію про проєкт «Купи мені дім» я залишаю у описі до цього відео. Не будьте байдужими, долучайтесь. Нагадую, що поширення інформації – це також велика допомога. Слава Україні!